Упродовж наступних 2 років в Ужгороді реалізують програму по відновленню мережі зовнішнього освітлення. Так, на реконструкцію системи 2-ї черги передбачили майже 15 мільйонів. Роботи планують розпочати цього року. Зокрема, капітальний ремонт внутрішньоквартальної території на вулиці Минайській, 67. На це передбачили 61 тисячу гривень. Також депутати проголосували за програму відновлення історичного центру міста. Залежить від того, які об'єкти будуть вибрані для реконструкції або для капітальних ремонтів, відповідно, згідно програми буде виділено кошти і, відповідно, графік виконання цих робіт. Згідно даних, на сайті міської ради цьогоріч планують реконструкцію інженерних мереж на площі Петефі. На це планують виділити трохи більше 1 мільйон гривень. У цьому році можуть розпочати капітальний ремонт вулиці Собранецької. Йдеться про відрізок від перехрестя з вулицею Митною і аж до КПП. У нас є домовленість з обласною державною адміністрацією, щоб нам допомогли з дорожнього фонду виділити кошти на капітальний ремонт. Перші 5 мільйонів є розпорядження голови ОДА про перерозподіл цих коштів. Зараз ми займаємося оформленням тендерної документації для того, щоб на коротші сроки змогли приступити до капітального ремонту. Депутати затвердили зміни до детальних планів територій на вулицях Загорській, Мінській, Тютюнова, також 2-го масиву на Собранецькій та КПП. Тут учасники бойових дій вже отримали земельні ділянки та планують змінити їх цільове призначення. З цим і звернулися до міської ради, каже Олег Боршовський. Але ці зміни спершу мають пройти кількаетапну процедуру – обговорення, експертизи. Ми прийняли рішення щодо внесення змін, але сама процедура вона знов відновлює весь порядок, як ми маємо це зробити. Тобто будуть якісь вихідні дані. На другий момент буде питання розглядатися на містобудівній раді. Третє питання – це громадські слухання, екологічна експертиза, і тоді йде на затвердження. Депутати міської ради також підтримали купівлю службового автомобілю для департаменту архбудконтролю, щоб працівники могли своєчасно виїжджати на об'єкти. На транспорт планується виділити не більше 500 000 гривень. Буде оголошено тендер. Досі був автомобіль, якому понад 15 років, який доводилося часто ремонтувати, каже міський голова. Допомогу близько 2 тисяч гривень отримують і півсотні малозабезпечених містян.